Тепер усі питання про дороги поставимо урядовцю. Владислав Криклій, міністр інфраструктури України, наш гість сьогодні. Пане Владиславе, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Добрий вечір. Уряд, в якому ви працюєте, відверто далеко не перший уряд в цій країні, який обіцяє навести лад на дорогах. От поясніть мені, будь ласка, глядачам, чому саме вашому уряду ми маємо в цей раз повірити? Що ви плануєте робити з українськими дорогами? Перш за все, хочу розпочати з того, що наш уряд має зовсім інші можливості, оскільки в нас зараз такий магічний трикутник влади, це президент, його офіс, Верховна Рада і уряд. У нас повна взаємодія, повна підтримка. І саме тому ми робимо все для того, щоб слова і діли не розходилися і все виконувалося. Навіть в той короткий проміжок часу, коли ще там до зимового періоду, ми продемонстрували, власне, як може відбуватися будівництво доріг, коли є політична воля, коли є бажання, і ніхто не робить ніяких дурниць. Так, для прикладу, ми побудували дорогу життя Маріуполь-Запоріжжя, 134 кілометри протяжністю за 68 днів. Тобто 2 кілометри на добу. Це абсолютний рекорд по темпу будівництва. Власне, подібні темпи будівництва ми будемо демонструвати вже навесні, коли розпочнемо велике будівництво, програму президента України Володимира Зеленського. Давайте конкретніше про це велике будівництво, тому що у нас цих доріг життя, дорогами життя, можна називати будь-яке направлення, як то говорять в Україні. Які дороги будуть відремонтовані цього року? Скільки кілометрів? Назвіть, будь ласка, можливо, назви цих трас. І скільки грошей на це піде? Якщо дороги, почну, напевно, з загального і перейдемо на конкретні траси. Перш за все, у нас теж, чому обіцянки не будуть виключно словами, а вони будуть втілюватися в життя, у нас рекордне фінансування на будівництво доріг. Це понад 85 мільярдів гривень, це дорожній фонд, це також гарантії під державне запозичення, які Верховна Рада підтримала, і на Укравтодор він зможе залучити це фінансування. І також ми ще очікуємо там, можливо, додаткові ресурси, в тому числі міжнародні фінансові організації, гроші і фінансування яких раніше вкрай погано використовувалося. Наша мета фактично з'єднати, зшити всю країну, і схід-захід, і північ-південь, щоб можна було гарного якості дороги, і це все наша амбітна мета на 2020 рік. Загалом ми маємо побудувати, відремонтувати, і мають бути гарної якості понад 4 тисячі кілометрів доріг. Власне, для цього, ще раз повторюсь, фінансування передбачено. Першочергово, які траси будуть будуватися? Траси, які будуть? Це в напрямку Харкова, по-перше, Дніпро-Решетівка серед великих доріг, також Северодонецька, Станиця Луганська, Миколаїв-Кропивницький, Миколаїв-Кривий Ріг-Кропивницький, також по львівському напрямку, Львів-Стрій, Львів-Мукачево, ось у мене теж, і Олександрівка-Миколаїв. Ви вже придумали, як ви будете захищати оці 85 мільярдів рекордні гривень від тих королів Укравтодорів, які роками вже звикли наживатися і красти на цих ремонтах мільйони гривень? По-перше, ми вже звільнили тих одіозних панів, які там будували по 100 метрів дороги, знаєте, фрагментами будували дороги України, а ми будемо не оцими там пазлами, лоскутками будувати, а власне там цілими великими ділянками, оці дороги, які я щойно переховував. Там їх просто заново потрібно будувати. Немає дороги, цих ділянок менше, ніж там 50-60 кілометрів. А є навіть траси, наприклад, там, зараз кажу, Стрій-Знам'янка, 278 кілометрів протяжність. Тобто це великий шматок дороги, який фактично там з'єднає через себе обласні районі. Якість цього будівництва, як ви будете перевіряти та гарантувати? По-перше, у нас ямкового ремонту ми його мінімізуємо, тобто зрозуміло, що він там лишається, але він буде в межах 20%, які там передбачаються, тобто пропорція 80% – це капітальне будівництво і поточний середній. І, до речі, від поточного середнього ми теж поступово там перехідний період і буде все зменшуватися більше капітального будівництва. І 20% – це утримання, і в тому числі ямковий ремонт. Підрядчики гривні будуть відповідати за неякість? Обов'язково. Більше того, ми будемо все більше і більше передавати на експлуатацію дороги до підрядних організацій, а не до облавтодора, який, по-перше, збитковий, а по-друге, там теж чимова корупція панувала. А по-друге, у підрядника з'являється там неймовірна мотивація, бо він будує, він потім має її експлуатувати, відповідати за нею гривнею.
І, власне, тут пряма мотивація одразу будувати якісно і відповідально, щоб потім не нести за це фінансові збитки. Дай Боже, ви побудуєте ці гарні дороги, але тут прийде одвічна проблема і головний бій для наших доріг – це перевантажені фури, які вам знову розіб'ють ці дороги. Що робити з цією проблемою? Як в Європі платити штрафи наші перевізники не будуть? От я вам обіцяю, вони радше прийдуть до вас під кабінет і будуть вас пікетувати. Що робити? Знаєте, ми проводили якраз на тижні нараду за участі під головуванням президента і прем'єр-міністра в Укравтодорі теж говорили про це. У нас фактично є три війни на дорогах. Перша – це війна з будівництвом, там де, звісно, як ви зазначали, там у нас і тендерна мафія, і тендерні тролі, і будівельні компанії, які там об'єднувалися в різні такі злочинні угруповання, і з цього наживалися. Друга проблема – це війна на дорогах з перевантаженнями, тому що це руйнація дорог постійна. І, тобто, знаєте, таке замкнуте коло, скільки не будуй, завжди вони руйнуються. Ну і третя – це війна на дорогах, власне, за життя громадян, тому що безпекові заходи вони не втілювалися, там саме фото-відеофіксація автоматична, інші безпечні елементи доріг. Ну і тому ми втрачали там на дорогах значно більше людей. Як з усім цим боротися? Як ми з цим будемо боротися? Це, по-перше, автоматичні комплекси з перевантаження, тобто, щоб не інспектор приймав в ручному режимі рішення, хто там перевищив це перевантаження, хто не перевищив. А це буде автоматичний комплекс, а інспектор буде сидіти на бек-офісі, і це все буде в комп'ютерному режимі фіксуватися. Тобто вилучити фактор людини, яка може брати хабар. Фактор людини буде мінімізований, ну, тобто на 100% вилучити неможливо, але він буде мінімізований. І ми маємо таких комплексів до кінця цього року від 25 до 50 розмістити по Україні. І переважно це, звісно, що в південному регіоні, там, де найбільше навантаження, там, де їдуть порти. Крім цього, ми хочемо, звісно, розвантажувати ще дороги за рахунок розвитку річкового транспорту. Я очікую найближчим часом, що закон буде прийнятий про розвиток внутрішніх водних шляхів. А я нагадаю, що кожна мільйон тонн, які переходять з доріг на річку, це протягом 4 років до 1 мільярда гривень економії від руйнування доріг. І те ж саме стосується залізничного сполучення, тому що, на жаль, у нас припортова інфраструктура залізнична, вона була вкрай занедбаному стані, і порти фактично могли забезпечувати тільки через залізничне сполучення приблизно 50% свого обсягу. Порти дійсно, вони входять і в вашу зону відповідальності. Ось нещодавно уряд вирішив їх віддати у концесію. Вже вас почали критикувати, що ви віддаєте дуже гарний актив, що може приносити гроші іноземним іноземцям. Дуже коротко, можете прокоментувати це. Стосовно гарних активів, ну, для розуміння. Ми віддаємо, зараз пройшли конкурси двох концесійних портів. Це Херсонський морський торгівельний порт і порт Ольвія. Херсонський. Ми отримаємо інвестиції в інфраструктуру понад 300 мільйонів гривень від інвестора. І мінімальний фіксований концесійний платіж 13 мільйонів гривень. Для розуміння, в минулому році це було там 14 мільйонів гривень збитків. Збитків? Так. Да. Порт Ольвія ще більш такі, знаєте, цифри шокуючі в позитивному сенсі. Виграла компанія з Катару, це там приїздив міністр інфраструктури їх, там емір теж має наміри приїхати до України, і вони взагалі зацікавлені в інфраструктуру вкладати. 3,4 мільярди гривень інвестицій в інфраструктуру, це абсолютний рекорд от, від одного інвестора, який заходить. І мінімальний платіж, тобто це дохід, який гарантований буде отримувати держава, 82 мільйони гривень на рік. Для розуміння, в 2019 році державне підприємство «Ольвія», морський торгівельний порт, заробило 6 мільйонів гривень. Тобто майже у 16 разів вони вже готові більше платити, ніж ми. Не знаю, можливо, це вихід, заробляти хоч щось за допомогою іноземців, поки ми самі не можемо дати ради, тому що чим володіємо. Дякую вам за цю розмову. Владислав Криклій, міністр інфраструктури України, відповідав на мої питання. Ми з вами продовжуємо.